Пів може надихати. Без сили співа теж не буде. Сонце встає, сонце знову нас кличе до бою. Енергія, яка піднімається вгору, вона називається радга, як до сонця. Та, що йде з гори вниз, як вода течує, водоспад, називається дхара. Казки то перекази. Просто питання в тому, в якому вимірі відбуваються речі, тому що не тільки на фізиці, відбувається в нашій голові, в нашому монастирі, в наших мріях, в наших снах. Наше завдання ні в коєму разі не губити доброго відчуття. А що тобі це три браття, якщо в тебе зла та бата? Лада три волока мінці, добро які три мінці. Муза, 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 перед чистим полі злата та муза, любов не продав ніколи, подивися, який чудовий світ.